Міліціонери затримали віконних шахраїв. Останнім часом у місті почастішали випадки, коли аферисти, представляючись соціальними працівниками, пропонували мешканцям за пільговою ціною встановити у квартирах металопластикові вікна. Отримавши від довірливих громадян передоплату, шахраї зникали. Їх було декілька чоловік, був офіс в місті Івано-Франківська, з яким керувалися процесами оці дівчата, які ходили по квартирах. Зловмисники діяли на території обласного центру. Приватним підприємцем злочинної групи, як встановили правоохоронці, виявилася жителька Львівщини. Співпрацювали із нею дві молоді жінки-консультанти. Одна з них родом із Прикарпаття, а також 24-річний чоловік. Говорили, що київський завод виграв тендер на застеклення міста. І в місті будуть застеклювати між поверхами на сходових клітках, будуть замінювати старі дерев'яні конструкції на металопластикові. Ну, люди довіряли і так, в зв'язку з тим, що будуть проводитися ремонтні роботи в під'їзді, ви маєте можливість от знижечці встановити вдома будь-яку конструкцію. Розумієте? Що це є оповіщення, що це є державна програма, що виділені квадрати на місто, там будуть безкоштовно встановлювати вікна між сходовими клітками. Ну, якщо хоче людина скористатися, то є квадратура обмежена, і якщо хоче... А це ще для певних категорій людей, чи для всіх буде? Для всіх. Для всіх, незалежно, чи особа похила вікна, чи особа... То я всім давала знижки. Злочинну групу затримали в одному із житлових будинків на вулиці Будівельників. Тут шахраї вкотре пропонували громадянам встановити вікна за півціни, наполягаючи на негайній передоплаті. При них були виявлені списки квартир, де вони обходили. Було виявлено методику розмови. Чітко зафіксовано, як вони мають вести розмову з особами, як мають переконувати. Наразі міліціонери закликають зголоситися усіх мешканців, котрі втратили кошти у цій шахрайській схемі. Афористам загрожує позбавлення волі на строк до 3 років. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.